Повертаємось, точніше, на схід на Страсному тижні. Пасху вже будемо зустрічати там. Ви з такою радістю це говорите, що мені просто лячно стає. А в чому тут радість? Запитав радість? та. Насправді, на мене радість йти мене... на війну? Радість робити свою справу і давати людям те, чого вони потребують: здоров'я, посмішку, просто теплоту. Те, що вважається, не... знову, на жаль, вважається ненормальним в Києві.